Ви знаєте, як діяти в критичних ситуаціях? А от учні житомирських ліцеїв знають. 22 квітня рятувальники з організацією Червоного Хреста показали дітям ази надання першої медичної допомоги та розповіли, як потрібно себе поводити у надзвичайних ситуаціях. Що це? Це тривога, здається, школа замінована, потрібно виходити. О, Боже. Там є вихід, сюди. Директор ліцею розповідає, що такі заходи проводяться щорічно і вони безперечно потрібні нашій молоді. Тим паче у часи, коли терористична загроза Україні занадто висока. Учні повинні орієнтуватися в надзвичайній ситуації, вміти оперативно, без паніки, цілеспрямовано не тільки зберегти своє життя, але і надати якусь взаємодопомогу своїм колегам та іншим. Щодо того, як діти справилися з евакуацією, Юрій зазначає, що на нормативи не дивляться. У ситуації, коли існує загроза, потрібно відвести школярів від небезпеки якнайшвидше. Мабуть, якась є відповідна, скажімо, до якоїсь документації чи якихось, скажімо, нормативів. Але, безумовно, ви самі знаєте, це діти. Ми повинні зробити це якнайшвидше, без паніки, бо це залежить життя і здоров'я наших дітей. Після евакуації між школярами провели змагання на вправність користування пожежним рукавом. Діти з розумінням відносяться до таких навчань та поділяють думку дорослих, що такі заходи нам необхідні. Такі заходи, такі часи для країни дуже необхідні для підростаючого покоління. Ну, я думаю, це робиться для того, щоб ми у такої сложної ситуації могли допомогти комусь, взагалі отак. Ну, там, особливо, як зараз в країні таке робиться, то це потрібно. Не втратьте можливість бути присутніми на подібних заходах, щоб у надзвичайних ситуаціях не панікувати та врятувати не тільки своє життя, а й життя оточуючих вас людей. Для вас працювали Андрій Іванюк, Олександр Фещенко, телеканал СК1.